Подмосков'ю викидаємо свого життя, пам'ятаємо про українське, розвиваємо його і бережемо в серцях. Так студентка одного з хмельницьких вишів Ілона говорить про значення проєкту «Російську літературу» на макулатуру, який у День української писемності та мови стартував у Хмельницькому. Не треба нам російську, якщо в нас є свої прекрасні твори. Нам головне їх відродити і далі продовжувати в тому напрямку рухатись. Російського нам не потрібно. Біля волонтерського буса в ящиках і насипом лежать російськомовні книжки. Їх за два дні зібрали волонтери благодійного фонду «Волонтери Поділля». Вони разом із Хмельницькою міською радою ініціювали проєкт «Російську літературу на макулатуру». Всі кошти, які будуть виручені з макулатури, будуть спрямовані на купівлю правильних тактичних штук для наших військових. Цим ми відрізняємось від окупантів. Ми не палимо книжків російською мовою, ми їх конвертуємо в нашу перемогу, ми їх конвертуємо в допомогу для ЗСУ. Разом із тим, за словами волонтерки Анни Маєвської, проєкт має просвітницьку і екологічну мету. Ми би хотіли, щоб кожен хмельничанин максимально швидко деокупував свою книжкову полицю, для того, щоб ми могли показати правильний приклад майбутньому поколінню. Третя мета нашої акції – це екологічний характер, адже всі розуміють, що ресурс потрібно відновлювати, війна – штука не екологічна. Для тих, хто приноситиме на макулатуру російськомовні видання, організатори проєкту підготували в подарунок ручки і олівці. Волонтерка Анна Маєвська каже, їх бус їздитиме всіма мікрорайонами обласного центру. З 12 по 16 годину, починаючи з Озерної, закінчуючи мікрорайоном Раково, в соціальних мережах графік можна буде побачити. В будній день він завжди буде тут біля дитячого світу. Хмельничани можуть принести книги або іншу макулатуру і доєднатися до нашого проєкту. Долучитися до проєкту «Російську літературу на макулатуру» волонтер Віталій Підгайчук пропонує всім жителям області. Звертаємося до всіх ОТГ Хмельницької області, щоб вони долучилися до цієї акції, так само в своїх об'єднаних територіальних громадах вони збирали цю макулатуру, щоб вони їх так само конвертували. Хмельничанин Володимир розповів, стане учасником проєкту. Буду здавати. Треба свою літературу читати, пропагувати. Треба іменно нашу українську рідну. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.